Готую не вечерю, а готую ліки від кашлю. Щось почав трохи прокашлювати. Отако вже і воно почти готове. Коротше, 2 цибулини, півстакана цукру і на огонь. Ну, на такий маленький огонь. І його таке воно карамелізується. Починає карамелізуватися, вже воно все таке. О, виходить, да? Да. І тоді столову ложку меду сюди. Знімаєш з огня, тільки зняти з огня треба. Ну то що, воно нормально. Мед добрющий. І потім його отако розмішав. О, і воно така виходить консистенція така. І цибулею не смердить. Добре. І це, як кашель починається, то тако разів 8 у день. Чи до їжі, чи після їжі, пофіг. Ходиш, бляха, чайну ложечку. Добре. Цибулею взагалі не чутно. Ну таке. В дитинстві дітей тільки таким спасали. Да, у нас є Антоша, то він зараз вже взрослий і він оце робить. Тому що якісь лікарства п'є, то і це собі робить і то, що треба. Бо це подзвонив та сказав, то ми це зробили. Забулися. Да. Ну, лікуйтеся. Помощне. Нічого такого немає і допомагає.